повним. Несприятливий день, що загрожує труднощам в особистому житті і ускладненнями в спілкуванні з друзями та родичами. Несе різкі зміни настрою, трансформацію відносин з партнерами, підступи суперників. Зірки рекомендують не приймати ніяких кардинальних рішень. Тельці. Сьогодні важливо сконцентруватися на головних пріоритетних напрямках діяльності. Проникнути в суть речей, втілити задумане в реальність. Ви зможете об'єднати в собі бажання оновлення та тверезий, розсудливий погляд на свої можливості. Близнюки. Несприятливий день. Доля посилає вам чергове випробовування на міцність характеру. Несуттєві деталі, дрібні непорозуміння можуть збити вас з головних пріоритетних напрямків діяльності. Тверезий, розсудливий погляд на свої можливості і великодушність по відношенню до оточуючих допоможуть зламати негативні тенденції дня. Раки. Ймовірно, вам доведеться перенести всю свою увагу на домашні проблеми. Можливий несподіваний конфлікт, але він швидко вирішиться на вашу користь, якщо ви позбудетеся від ілюзій. Вам доведеться контролювати свої витрати. Леви. Зірки рекомендують не приймати сьогодні ніяких кардинальних рішень і не займатися справами, які вимагають відповідальності і колективних дій. Не виключено, що хтось спробує чинити вам перешкоди. Діви. Несприятливий день. Зірки не виключають появи на вашому шляху серйозних перешкод, особливо якщо нові задуми відносяться до розряду ризикованих. Можливі проблеми в особистому житті, що змусять прийняти жорстке рішення або спонукати до рішучих дій. Терези. Початок дня сприятливий для колективних дій, спільних заходів. У відносинах з партнерами і при укладанні комерційних угод не втрачайте почуття реальності, вірогідні обман або фінансові втрати. Скорпіони. Несприятливий день, що загрожує конфліктами і непорозуміннями. Вас чекають жорстокі сутички з зовнішнім світом. Як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння і витримку, не допускаючи нещадності і озлоблення, що ще більше вам завадить. Стрільці. Тверезий розсудливий погляд на свої можливості, щирість і великодушність допоможуть досягти успіху з особами протилежної статі. Хороший день для спілкування з друзями, сімейних відносин, сексуальних контактів. Козероги. Зірки не виключають появи на вашому шляху серйозних перешкод, особливо якщо нові задуми відносяться до розряду ризикованих. Не рекомендується займатися побутовими проблемами. Водолії. День змін і трансформацій. Зміни, які відбудуться у вашому житті, можуть мати як позитивне, так і негативне забарвлення. Будьте обачні, як ніколи. Риби. День символізує пробудження сил природи, підвищення енергетичного потенціалу. День сприятливий для судових розглядів, оформлення документів, організації приватного бізнесу. Ймовірна допомога і підтримка з боку покровителів та партнерів. Це був астрологічний прогноз на 28 липня.